Черговий демарш Москви. Росія не пустила до політв'язнів українського омбудсмена, як обіцяла. Аварія за Чеховим. У Дніпрі злодії розібрали колії і пустили під укіс локомотив. Зоряні війни – примарна загроза. Трамп доручив Пентагону створити космічні війська. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. Восьмеро правоохоронців постраждали під час сутичок з мітингувальниками під стінами Верховної Ради. В Нацполіції повідомили, що в них легкі ушкодження і подразнення від газових балончиків. Зранку перед парламентом зібралися афганці, чорнобильці і шахтарі. Вимагали скасувати монетизацію пільг, підвищити зарплати та компенсації ветеранам з інвалідністю і виділити гроші на розвиток вугільної галузі. Кілька десятків людей розібрали обмежувальні огорожі і спробували штурмувати парламент. Силовики заблокували входи до будівлі і намагалися відтіснити найактивніших мітингарів. Кількох затримали. На цей час відомо, що двоє учасників акції дістали незначні травми. Проти монетизації пільг протестували сьогодні в Черкасах. Місцеві учасники АТО, афганці, чорнобильці та пенсіонери теж обурені сумою компенсації за проїзд у громадському транспорті. Нещодавно обласні депутати затвердили монетизацію пільги на рівні 60 гривень на місяць. Це найменший показник з усіх регіонів. Пільговики в розпачі, адже витрати на проїзд насправді значно більші. Станіслав Кухарчук продовжить. Громадським транспортом Сергій, учасник бойових дій, користується щонайменше двічі на день. У район, де він працює, тролейбуси не ходять. Доводиться добиратися маршруткою. Посвідчення, дівчина. Щоправда, з 1 липня посвідчення УБД Сергієві в транспорті, схоже, більше не знадобиться. Цю пільгу монетизують. У Черкаській облраді підрахували, на громадський транспорт пільговикам на місяць вистачить 60 гривень. Із сумом ветеран констатує, від цього його і без того невеликий сімейний бюджет тріщатиме. Я посчитав, мені тільки за 8 суток треба потратити 120 гривень. 180 гривень, а мені дають 60, то 120 я буду платити з свого кармана. Монетизація торкнеться всіх пільговиків, без винятку. І йдеться не лише про пересування містом, а й областю. У Черкаській спілці АТО обурені таким рішенням обласних депутатів. У розпорядженні Кабмін радив виводити суму з урахуванням проїзду комунальним транспортом. У Черкасах це тролейбуси, решта все приватне. Вони рахують 2 гривні разовий проїзд в день на 30 днів. Виходить 60 гривень. Це теж абсурдно, тому що якщо людина переміщується по місту Черкаси не, в зворотньому напрямку із пункту А, із дому, наприклад, туди, куди йому треба, і назад додому, то це вже виходить 4 гривні. Сьогодні обурені пільговики вийшли під стіни обладміністрації з вимогою переглянути умови монетизації пільг на проїзд. Обласні чиновники пообіцяли переглянути суму. В постанові чітко визначено, що можуть і більше приймати розмір самої плати на рівні місцевих адміністрацій або місцевих рад, так само і кількість поїздок. Це не є догма, ще раз кажу, що це той розрахунок, який на сьогоднішній день ми виконали згідно постанови Кабінету міністрів. От. І далі самі органи місцевого самоврядування можуть приймати і 1000 гривень. Це їхні можливості, їхнього бюджету. Відповідне звернення про перегляд сум компенсації до місцевих органів влади обласні депутати мають ухвалити на найближчій сесії – 27 червня. Доти ж чиновники просять спілки пільговиків прорахувати суми монетизації, які б відповідали дійсності. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал «Інтер», Черкаси. Двоє українських військових були поранені минулої доби під Авдіївкою та Опитним. Бойовики атакували ці райони зі стрілецької зброї та гранатометів. За добу на сході майже 30 ворожих обстрілів. Як і раніше, напружена ситуація біля Новотошківського на Луганщині і поблизу Верхньотурецького на Донеччині. Біля Старогнатівки та Чермалика російські окупанти вели вогонь з мінометів, наражаючи на небезпеку місцевих жителів, повідомили у штабі об'єднаних сил. І про результати активної оборони армійців. Знищено ворожі бронемашиною вантажівку, 5 бойовиків поранено. Наша знімальна група побувала на передових опорних пунктах під окупованим Дебальцевим. Літати може сюди. Крупнокаліберні роботи. На сусідній позиції противник відкрив вогонь, бо побачив, як з нашого боку споруджують укриття. То кулемет.
з їхньої сторони. Ну, яка мета? Не дати хлопцям займатися окопними роботами і, ну, укріпляти позиції. Дуже тяжка земля, камінці. Такий от ландшафт місцевості під окупованим Дебальцевим. До нього звідси 15 кілометрів. Ґрунт – суцільний камінь, з нього викладають бруствери траншей. Ним же й набивають мішки для прикриття від куль. Ломік, лопата і подриви. Те ж саме роблять і окупанти з того боку. Окопуються дуже швидко копаються до нас. Може щось готовлять, я там не знаю. Але так-то провокації дуже часті. Ранком, днем так само і вечором. Після кулеметного вогню починають греміти гранатомети противника. Ох. Прилетів? Угу. Що-то вони сьогодні з утра розбуждають постійно. Сланцевими траншеями доводиться пересуватися з особливою пильністю. Бистро і на присядки. Та пострілять постійно. То снайпер роботи ось. Тут недалеко, то СПГ прилітає. Поки що у фортифікаційних роботах на цій позиції перерва. Сонце розжарило кам'янистий ґрунт, як пательню. Тож є час нашим хлопцям почистити зброю. Геннадій Вівденко, Дмитро Раскольніков, Анатолій Воробєй. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. У штабі об'єднаних сил оприлюднили нові докази присутності військових Російської Федерації на Донбасі. Там проаналізували фото бойовиків. Чоловіки у формі російського зразка перебувають на території Новоазовської вітроелектростанції. Це підтверджують кілька зафіксованих на світлині орієнтирів. Також у кадрі ворожий комплекс радіоелектронних засобів розвідки. Українські військові вважають, що його бойовики використовують для прослуховування та пеленгації радіостанцій. Домовленості щодо візитів до політв'язнів у Росії зірвано, повідомила у Фейсбуці уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова. За її словами, раніше сторони домовились, що 15 червня українські і російські омбудсмени зустрінуться з ув'язненими одночасно. Денісову пустять до Сенцова, Москалькову – до Вишинського у Києві. Після цього планувався спільний візит до Сущенка. Потім Денісова мала зустрітися з Клихом, Кольченком і Карпюком. Але впродовж 5 днів омбудсмена так і не допустили до жодного з ув'язнених. А сьогодні знову запросили на переговори, але, за словами Денісової, жодного рішення Москалькова не приймає, а лише доносить те, що їй доручили. Україна передала Генсеку ООН список українських політв'язнів, яких незаконно утримує Росія. Про це у Твіттері повідомив постійний представник України в ООН Володимир Єльченко. Він написав, що перелік бранців Кремля Антоніо Гутереш отримав 18 червня. Про яку саме кількість людей там йдеться, Єльченко не зазначив. Лише додав, що тиск на Росію не припинятиметься. Акторів російського театру «ДОК» затримали за участь в акції на підтримку Олега Сенцова. Напередодні у центрі Москви кілька працівників театру скандували гасла на захист українського політв'язня і роздавали футбольним фанатам іноземців листівки з інформацією про кінорежисера та причини його ув'язнення. Захід тривав близько години, потім його учасників затримали і доправили до відділку. На всіх причетних склали протокол про порушення порядку проведення акції і відпустили. Позиція Сполучених Штатів щодо Криму незмінна. Держдепу довелося вкотре озвучити своє ставлення до українського питання через скандальну заяву Дональда Трампа на саміті G7. Там американський лідер закинув, що Крим російський, бо, мовляв, його жителі спілкуються російською. Тепер у Сполучених Штатах намагаються виправити необачність Трампа. Вашингтон підтримує територіальну цілісність України з міжнародно визнаними кордонами, наголосив представник Держдепу під час телефонного брифінгу. У Дніпрі зійшов з колії локомотив і 14 вантажних вагонів. Аварія сталася о 4:00 на перегоні Нижньодніпровськ-Вузол-Самарівка. Обійшлося без постраждалих. Поперекидалися майже всі вагони. Серед них 5 були з металом і трубами, а 2 – цистерни з диспальним. Щоб не допустити займання, рятувальники відкачали горючу речовину. Колії досі розчищають, через це призупинили рух приміських поїздів. В «Укрзалізниці» повідомили, аварія сталася через те, що хтось раніше поцупив болти та кріплення на коліях. Щеня або воровство
верхнего строения путей, это закладные и контактные болты, где-то примерно около 500 штук. Материальный ущерб, сейчас трудно его посчитать, потому что здесь вагоны и Укрзалезницы, а также частные вагоны. Некоторые из них, что у меня за спиной, 5 вагонов, они практически восстановлению не подлежат. У Чернівцях на хабарі затримали поліцейського. Лейтенант організував схему такого собі бізнесу. Разом зі своїм знайомим вони знайшли людину, яку примушували викрадати номерні знаки автомобілів. Потім чоловік мав повертати їх власникам за винагороду, а гроші щотижня віддавати організаторам. Затримали спільників на гарячому під час отримання чергової данини. Обом загрожує позбавлення волі до 10 років з конфіскацією майна. Битва за зелену територію. В Івано-Франківську люди повстали проти забудовника, який вирішив звести 2 багатоповерхівки на місці єдиної зони відпочинку цілого мікрорайону. Більше того, будівельна компанія хоче знищити місцеву дорогу, бо та заважає її планам. Деталі конфлікту з'ясовували мої колеги. Спальний мікрорайон Івано-Франківська. Десятки багатоповерхівок, тисячі мешканців. І на всіх лише ця невеличка зелена зона. Поруч дитячий майданчик і школа. Про те, що місце відпочинку хочуть забудувати, місцеві дізнались нещодавно. Ми просто побачили, що на території цього зеленого острівця почали вестися якісь підготовчі будівельні роботи. Нам потрібен цей острівець, тому що, як би це і банально не звучало, нам немає де гуляти із дітьми. Люди розповідають, тут мають звести 2 десятиповерхівки. Під забудову потрапить і ця дорога. Єдине сполучення для 10 будинків. Її місцева влада проклала кілька років тому. Будинок, якщо збудують і знищують дорогу. Скажіть, будь ласка, як добиратись до будинків? 21, 25, 21 на Есте. От пішки. Добре, знову ходити через школу. Десь затоплюється, де немає ні стежок, ні дороги, є болото. Мешканці мікрорайону вирішили відстоювати зелену зону та дорогу. Дитина до школи ходить по цій дорозі, під'їзд до садочка, відповідно, швидка до нас може доїхати. На зібрання прийшли і представники забудовника. Переконують, діють цілком законно. Після того ми отримали містобудівельні умови і обмеження, які нам видала архітектура. І це рішення прийнято було сесією міської ради. Та за законом, перед початком робіт будівельна компанія мала провести громадські слухання. Чи є документ про проведення даних обговорень? Громадські обговорень, так. Не було проведено? No. Таке яке питання, яке право маєте проводити роботи, автоматично починати будь-які роботи на даній ділянці без проведення громадських обговорень? Активісти проаналізували проект майбутнього будівництва і виявили там десятки порушень. Розміщення вашого будинку біля меж шкільної ділянки. Згідно ДПН, зараз кажу, який 360-90. 10 метрів мінімальна відстань. В 3 місцях не проходить. 2 місцях. Ми зараз на сьогоднішній день ми нічого не порушили, абсолютно. А що ми порушили? Ми будівництво де проводимо? Ми проводимо тільки підготовчі роботи. На сайті компанії вказано, будівництво житлового комплексу таки розпочато, і один з будинків планують здати в експлуатацію вже наприкінці наступного року. Навіть почали продаж квартир. Скільки встигли реалізувати, в компанії не кажуть. Я не можу сказати, тому що це є комерційна таємниця. Кілька годин дискусій, утім компромісу мешканці з забудовниками так і не дійшли. Люди планують звертатися до міськради з вимогою скасувати дозвіл на будівництво. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Жителі 5 міст Житомирщини перекрили трасу Київ-Чоп. Вимагають заборонити картонно-паперовій фабриці скидати відходи у місцеві річки. Саме з Хомори та Случа в оселі людей подається вода. Та її не те, що пити, навіть купатися в ній не можна. Матеріал Анастасії Старовойт. На акцію протесту з'їхалися кількасот жителів міст, розташованих на руслі річок Хомора та Случ. Третій рік поспіль люди потерпають від забруднення місцевих водойм. Паперова фабрика із сусідньої області регулярно скидає відходи виробництва у річкову воду. Люди у цій воді навіть не купаються, заборонено. А ось пити воду з кранів змушені. З Хомори нечистоти потрапляють у Случ, а вже звідти у водойми довколишніх міст. Коли фабрика почала у 15-му році працювати, запрацювали раки, Порізькі служб до Новограда-Волинського всі до одного повністю здохли, це повинні знати. І це які ще аналізи можуть бути? Попередньо відбиралися 2 рази в травні і на початку червня. Ну, основна проблема – це все ж таки зменшення кисню.
зменшення кисню, да, це вже може бути і вміст хімічних речовин, і тяжких металів, які фактично хімічно з'їдають кисень. І жителі, і місцева влада куди тільки не зверталися, марно, а все через те, що фабрика на території сусідньої області. Відкрито декілька кримінальних проваджень. За підслідністю вони розслідуються Хмельницької області. От, на жаль, юрисдикція органів влади Житомирської області, це і обласної державної адміністрації, і Держекоінспекції не розповсюджується на територію Хмельницької області. Та хмельницька сторона відмовчується, кажуть в обладміністрації. Активісти не раз намагалися блокувати роботу самого підприємства з вимогою встановити очисні споруди. Та все безрезультатно. Так само нашій знімальній групі відповіли і торік, а нечистоти й далі скидають у річку. Люди змирятися із ситуацією не збираються і планують звертатися по допомогу до столиці. Анастасія Старовойт, Андрій Єрковий, новини, телеканал Інтер. Пішов життя український поет і драматург Іван Драч. Він помер у Феофанії на 82-му році життя. Поет дебютував у період Хрущівської відлиги. Відтоді, на рахунку митця, більше десятка поетичних збірок, кіноповісті та сценарії. Іван Драч – знаний політичний та громадський діяч. Він першим очолив Народний рух України. Тричі був обраний депутатом Верховної Ради. У 2006-му отримав звання Герой України. Поховають поета в рідному селі Теліженці на Київщині, згідно з його заповітом. До міжнародних подій. Зростає кількість жертв повені в Індії. Через рясні зливи на північному сході країни загинуло щонайменше 25 людей. Тисячі евакуювали і розмістили в тимчасових таборах. В регіоні пошкоджені дороги та мости. Деякі території опинилися в ізоляції через зруйновану інфраструктуру і зсув ґрунту. Зараз в Індії триває сезон мусонних дощів. Загалом від стихії постраждало вже близько півмільйона жителів. Щонайменше 128 людей вважаються зниклими безвісти після катастрофи на індонезійському озері Тоба на Суматрі. Напередодні там через шторм затонув пасажирський паром. Врятувати вдалося 18 осіб. Раніше повідомляли, що на борту було 80 пасажирів. Втім, пізніше місцева влада заявила про більшу кількість зниклих. Мовляв, паром був переповнений, адже чимало людей їхали без квитків. До пошуків залучили понад сотню рятувальників. Кім Чен Ын вже втретє поїхав до Китаю. Пентагон планує створити космічні війська, а в Канаді легалізують марихуану. Про все це докладніше в нашому огляді. Кім Чен Ын прибув з офіційним візитом до Китаю. Кортеж північнокорейського лідера помітили на вулицях Пекіна, дорогою до урядової резиденції. У його планах обговорити з китайським президентом підсумки саміту США-КНДР, який відбувся 12 червня у Сингапурі. Зустріч триватиме два дні. Це вже третій візит Кім Чен Ына до Піднебесної від початку року. 716 мільярдів доларів на оборону. Такий військовий бюджет ухвалив Сенат Конгресу США. Законопроект передбачає найбільше за останнє десятиліття підвищення зарплат військовослужбовцям, збільшення кількості кораблів, літаків та військового контингенту. Аби закон набув чинності, документ ще має підтримати Палата представників та підписати президент США. Тим часом Дональд Трамп доручив Пентагону створити космічні війська. Вони повинні стати рівноцінним підрозділом військово-повітряних сил країни. Для власного захисту Сполученим Штатам потрібне домінування у Всесвіті, заявив Трамп і додав, що не можна, аби інші країни випередили американців. Також очільник Білого Дому пообіцяв відновити пілотовані польоти на місяць та влаштувати експедицію на Марс. Більше половини бельгійських держслужбовців провалили тест на двомовність. Закон щодо обов'язкового знання чиновниками обох державних мов – французької та фламандської – запровадили рік тому. Відтоді тривало тестування. Його оцінювали ті, хто сам успішно склав тест на двомовність. Впродовж року перевірку пройшли лише 45%, а це 474 особи. Ті ж, хто не склав тест, за правилами тепер можуть позбутися своїх посад.
Нижня палата парламенту Канади підтримала законопроект про легалізацію марихуани. За проголосували 205 депутатів, проти – 82. Тепер документ має розглянути Сенат. Утім, скасувати рішення немає права, лише відтермінувати. Після цього проекту закон має затвердити генерал-губернатор Канади Жулі Пайет. Після остаточного затвердження Канада стане першою країною Великої Сімки, яка легалізує канабіс. Це було однією з передвиборчих обіцянок прем'єр-міністра Канади Джастіна Трюдо, який зізнався, що курив марихуану 5-6 разів зі своїми друзями. І на цю годину у нас все. Гарного вечора і до завтра.